Добрый вечер. Добрый вечер. Я недавно задавал вам вопрос, и как раз ведущий затронул слово, там, где ему комфортнее, и где ему лучше работается, и в какой студии, где по свободе слова. Кто? Но мне кажется, со свободой слова вот, на нашем телевидении очень плохо. Кто? Понимаете, иногда я смотрю российское телевидение, там наши... Олеся Яхнова, Карасёва, другие защищают наши интересы, спорят. И я в этом споре всегда вижу истину. Но здесь, в данный момент, ни ваша студия, ни другие, ни сами Шушера не могут пригласить кого-то с России, кого-то политиков, журналистов и так далее. И спор в студии, чтобы я мог задавать вопрос. У меня такое ощущение, что вы все боитесь... правди. Шановні, не зникайте, залишайтесь, будь ласка. Ви можете мене послухати, але, будь ласка, дуже вас прошу, залишайтесь на зв'язку. Дивіться, з російськими журналістами, з такими от тут, російськими саме журналістами, тут якби важкувато. Я вам поясню чому. Тому що ті журналісти, які свого часу працювали в Росії, той же Шустер, той же Кисельов, той же Ганапольський, вони зараз вже ведуть передачі на тих чи інших українських телеканалах. До Шустера немає в форматі дзвінків. У Кисельова не було в форматі дзвінків. У Ганапольського є в форматі дзвінки. Тобто можна зателефонувати на той телеканал, де він працює, і поставити йому запитання. В нас не так давно був російський політолог, громадянин Російської Федерації Андрій Окара. В нього тут були такі деякі судження, що навіть аж мене так аж трохи, знаєте, заводило, так би мовити, так як він коментував. Але це його право. Він у вільній країні і коментує вільно ту чи іншу ситуацію. Тому, знаєте, зразу хочу зробити акцент при всій величезній повазі до вас. От тут ми точно не боїмося. От я вам можу 300% дати. Не знаю, як хто, не можу говорити за колег. Я не боюсь точно. Це я вам можу, от рукою, як кажуть, на серце покласти. Тому ви телефонуєте, ви ставите всі запитання, які вам хочеться, висловлюєте будь-яку позицію, а позиції в нас тут різні в студії. Ви прекрасно це чуєте і знаєте. От те, що я вам можу сказати. Ощущення, это раз. А во-вторых, в общем, у меня такое впечатление складывается, понимаете? Почему у меня складывается такое впечатление, что наша страна о людях не думает? Понимаете, все должны кричать, у нас в Харькове женщина, оплатив двух дітей, бросилась під електричку. Вона до того до отчаяння була доведена. Об этом кричать волком надо, понимаете? А у нас, получается, правительство грабить по офшору возит, дипломаты они эти, как их, контрабандисты. Ну давайте так уже тут не згущувати фарби. От ви говорите, про це треба кричати. Принаймні, ви зателефонували на нашу передачу, про це сказали. В будь-якому випадку вас вся Україна почула. І навіть більше. Ширше. Тим не менше, це була реакція. А те, що на телеканалах немає такого формату, як в нас, так я вам скажу, це ще той фунт ізюму подекуди вислуховувати людей при величезній повазі до всіх, але з такими настроями. Я не знаю, як витримують наші мої колеги, які на дзвінках, тому що подекуди, як вони мені після передач говорять, що їм говорять, то це, знаєте, це треба звільнятися через 5 секунд. Вони витримують і по року, не по року працюючи в такому форматі. То це важко, але ми вважаємо, що це отак, так ми бачимо нашу роботу. Це важко, але ми йдемо таким шляхом. Прошу, будь ласка. Там, бо я... До речі, от коли наші експерти туди їздять, в шоу беруть участь, і що в нас тут ніби деякі журналісти бояться, що з цього приводу ви думаєте? Ну, меня лично тоже приглашали на все ведущие шоу российские. Именно шоу. Это ключевое слово. Когда-то до войны приезжали к нам много российских политиков. И Жириновский приезжал на «Свободу слова», там, на СТВ. Много, очень много. Но сейчас там невозможно. Но наши украинские политологи все равно туда ездят. Я не могу точно сказать причину, почему они это делают. У них надо спрашивать. Так. Телезритель... назвал фамилии наших украинских политологов. Это их личное как бы дело. Я их никогда не осуждал за это, не осуждаю. Может быть, они правильно делают, пытаются влиять там, на общественное мнение в России, но общественное мнение в России, оно сформировано до них, без них.
без наших политологов, и представить то, что сюда не приедут российские политологи, известные, вот те, которые выступают как ораторы каждую неделю. Ну, как вам сказать, я бы с удовольствием бы спілкувался бы с Сатаном никогда, Белковским, они, например. Они да? никогда, не Белковский, он не считается кремлевским, я говорю про кремлевских. Mm-hmm. Белковский, он больше, наверное, оппозиционный. Я бы с Глебом Олеговичем Павловским с удовольствием бы пообщался. Я думаю, что они не приедут сюда. Но эти не приедут. Известные. С Маратом Гельманом бы с удовольствием бы пообщался. Им очень серьезные надо будут контраргументы. Логично, логично. Очень серьезно. Особенно, когда люди безпосередньо могут телефонувати, да, так я хочу, так и запитувати. Им будет очень тяжело без эквилибристики, без манипуляций. Відповідати чесно на запитання, так? Отвечать на вопросы. Невозможно. Пан Андрій, у нас 3 хвилини до закінчення, і глядач мені підказують. Прошу, будь ласка. Будь ласка, слухаємо вас. Алло. Будь ласка, не мовчіть, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Я по поводу тоже вот этого звонка, который был так. перед моим звонком, так. в отношении передачи и приглашения журналистов на студию. Так. Я неоднократно попадала на телепередачи политические в России. Так. Ведь там же, да, там приглашают украинских журналистов, политологов, но там такой стоит крик, они же не дают слова сказать даже. Угу. Это ужасно просто. И как ведутся у нас передачи? Спокойно, уравновешенно. Скажем так, в здравомыслии, в какой-то мудрости, в рассудительности. Но там такой стоит крик, это невозможно просто послушать наших украинских политологов, о чем они говорят. Шановні, я вам зараз привідкрию лаштунки, дякуємо дуже, дуже мало часу. От коли людину, наприклад, як ми це робимо, запрошуємо для того, щоб від людини почути інформацію, то який тут може бути крик? Людині треба дати можливість висловити свою думку, позицію і аргументувати ті чи інші моменти. А коли людей запрошують, як правильно пан Андрій сказав, задля того, щоб просто галочку поставити, щоб була така присутність, а люди починають то говорити те, що вони думають, да? Тому що вони тут живуть, вони це бачать. Пані Олесю, яку я поважаю і добре знаю, я, хоч бийте мене, я не повірю, що вона буде щось говорити, те, що буде в контексті, наприклад, там Кремля, да, якась логіка, то, звичайно, кричать і забивають просто. Цих людей просто забивають. Тому їздити чи не їздити, сенс невідомо. Ну, їздять. Може, таким чином все ж таки вода, як кажуть, камінь точить. Може, частотою падіння. Да. Не думаю, но у нас... Я теж недоволений українськими політичними шоу. В принципі, у нас так там многих осталось. Недоволен по разным причинам, не с точки зрения там свободы слова, просто с точки зрения их политической заангажированности. У нас больше это борьба политического пиара между различными партиями, я бы так сказал. То есть тоже скатилось до просто взаимных обвинений. А в России шоу другого уровня. Это влияние на общественное сознание людей, формирование общественного сознания. Это так. Поэтому... Пан Андрій, дякую за цікаву бесіду, за те, що до нас прийшли. Дякую за активність, за такі відверті, цікаві запитання всім нашим глядачам. Андрій Бузаров, експерт з міжнародних і правових питань. Був гостем нашої студії. Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Зараз ми робимо невеличку паузу. Після неї ми повертаємося із наступним гостем на наступні теми. Будьте з нами.